Студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. На 8 січня Національний банк України встановив офіційний курс гривні до американського долара на рівні 38 гривень 8 копійок за долар. Таким чином офіційний курс долара виріс на 4 копійки. Курс євро встановлений на рівні 41 гривня 57 копійок за євро. Він знизився на 9 копійок. За даними ж моніторингу ринку, сьогодні середній курс продажу долара піднявся до 39 гривень 30 копійок. Курс євро зріс майже до 43 гривень. Нагадаємо, раніше Нацбанк пояснив рекордний попит на валюту значними бюджетними витратами наприкінці 2023 року і посиленням невизначеності щодо надходження зовнішнього фінансування. При цьому регулятор стверджував, що ситуація залишається контрольованою завдяки достатнім обсягам інтервенції. Разом з тим, НБУ зменшив продаж валюти за минулий тиждень. Про те, що відбувається з курсом і які цифри в обмінниках можуть побачити українці в 2024 році, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Володимир Дубровський, старший економіст Кейс Україна. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий день. Доброго дня і вам дякуємо, що ви з нами. Здавати свої позиції відносно долара і євро гривня почала з 27 листопада минулого року. Чим це було зумовлено тоді, наприкінці 2023 року? Ну, по-перше, курс гривні був дещо завищений, тому що він тримався штучно довгий час, і інфляція в нас продовжується. І, як ви знаєте, в нас дуже великий розрив зовнішньоторгівельного балансу, який покривається надходженнями валюти від партнерів, які нам дають гранти і кредити. І саме тому курс тримається. Тобто він тримається суто штучним чином. Якби він встановлювався відповідно до торгівельного балансу, то він був би набагато вищим. Але це, ну, в воєнний час це нормальна ситуація. І єдине що, коли він стає надто все ж таки неринковим, то Національному банку доводиться витрачати дуже багато резервів для того, щоб його утримувати, і більше, ніж надходить від партнерів. От саме така ситуація була в жовтні. І я особисто дивувався, чому Нацбанк це робить. Але Нацбанк швидко виправився, можна сказати. Ну і почав дещо так поступово приводити цей курс ближче до ринкового рівня. Ну, поступово, без паніки, без якихось там обвальних девальвацій. Це було закономірно і взагалі очікувалося, що офіційний курс буде наближуватися до ринкового курсу, до готівкового. Ну, і, власне, це Нацбанк почав робити. Ну, крім того, тут зіграли роль, безумовно, те, про що вже згадували, очікування з приводу ненадання нам чергових траншів допомоги. Ну, завжди, якщо ви пам'ятаєте, у більш спокійні часи, перед тим, як надійде черговий транш від МВФ, курс трошки зростав. Коли транш надходив, він повертався на місце. Бо завжди були такі затримки. Тобто це теж нормальне явище, можна сказати. І просто люди про всяк випадок скуповують валюту, тим більше, що вони побачили, що курс вже почав рухатися, почали скуповувати валюту. Ну і сезонний фактор теж нікуди не дівається. Наприкінці року, минулого року теж був доволі високий курс наприкінці року. Як правило, наприкінці січня він починає падати, тому що підприємства-експортери мають продавати валюту для того, щоб сплатити податок на прибуток за минулий рік. І тоді з'являється надлишок валюти, і курс повертається до менших значень.
Я не знаю, чи він зараз повернеться до менших значень, тому що знов-таки він зараз керований і іншим він бути не може, бо все залежить від інтервенції з банку. Але принаймні я не думаю, що він буде сильно зростати. Тобто в цьогорічному бюджеті закладено курс, якщо не помиляюся, близько 40 гривень за долар. І я думаю, що він в середньому за рік десь в таких параметрах і буде. Скажіть, будь ласка, як довго, на вашу думку, збережеться підвищений попит українців на валюту? Чи дійсно ми побачимо менші потреби наприкінці січня? Я думаю, що цей попит тимчасовий, тому що у людей не настільки багато грошей, які вони можуть витратити на купівлю валюти. І ці гроші доволі швидко скінчаються. Крім того, коли побачать, що це не обвальна девальвація і що нічого страшного не відбувається, то, звичайно, перестануть так активно купувати валюту. Ну і, зрештою, є зворотній процес. Коли люди купили валюту, то, як правило, вони потім її все ж таки продають, бо їм треба на щось жити. Вони купують не для того, щоб з нею їхати за кордон там і там її витрачати, а для того, щоб просто зберегти вартість своїх грошей або заробити на девальвації. Ну і відповідно, як щойно закінчується період девальвації, з'являється надлишок валюти, тому що ті, хто хотів на цьому заробити, вони починають її скидати. Ще хочу поговорити з вами про одну новину. Кілька днів тому з'явилася інформація про те, що Приватбанк повідомив про проблеми із доставкою валюти. Далі цитата. Нині виникають певні складнощі з логістикою та доставкою готівкової валюти через воєнні дії. Проблема з готівковою валютою буде вирішена найближчим часом, повідомив Приватбанк у відповідь на скаргу клієнта на спеціалізованому форумі Мінфіна. Як можна прокоментувати цю новину і як вона впливає, зокрема, і на попит, і на курс щодо гривні? Ну, звичайно, вона впливає погано, тому що вона породжує паніку, але насправді я думаю, що питання в тому, що, по-перше, збільшився попит на готівкову валюту, тобто в тих обсягах, в яких її завозили, її вже не вистачає, треба завозити додатково. Ну, і ми маємо дуже печальну ситуацію з блокуванням польського кордону, який взагалі дуже сильно завадить нашому і експорту, і імпорту, ну, в тому числі і такого товару, як готівкова іноземна валюта теж. Ну, українців вже лякають заголовками про долар по 40 гривень. Про які курси долару і євро може йтися найближчим часом і впродовж 2024 року? Ну, долар по 40 гривень вже був. Тобто, я не знаю, чи є тут чому лякатися. Це звичайні коливання, які при плаваючому курсі в таких межах були, і навіть в більших межах були коливання. Тобто, загрозу становить обвальна девальвація. От так, як це було, наприклад, в 2014-2015 роках. От тоді це дійсно була така невелика економічна катастрофа. Але зараз нічого подібного відбутися не може, ну, принаймні, ближчим часом, протягом ближчого року. Тому що тоді це було викликано тим, що Янукович повністю знищив зовнішні резерви. Там залишалися просто жалюгідні гроші, здається, 16 мільярдів доларів залишалося тільки. Все решта було або розкрадено, або витрачена на підтримку штучного курсу гривні. І саме тому тоді відбувалися такі страшенні коливання, а зараз в нас є рекордний запас валюти, більше 40 мільярдів доларів, і в нас є підтверджені зобов'язання на цей рік від наших партнерів, причому те, що вони там відкладаються, це не означає, що їх не буде. Це просто означає, що вони відкладаються. Я не думаю, що наші партнери в даному випадку полишать Україну напризволяще. Тому я
принаймні на цей рік дивлюся з певним, ну, якщо не оптимізмом, але впевненістю. Що буде на 25-й рік, ніхто не знає. Але це для нас надто великий горизонт. Пане Володимире, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на 7-му телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Володимир Дубровський, старший економіст КСЕ «Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть таки надалі.